Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події середи дивіться просто зараз. Залишилися без домівки. Дніпрян виселяють із квартири, начебто нові власники помешкання. Більше не пильнуватимуть. За два тижні Нацполіція припинить охороняти відділення обласної психіатричної лікарні. Виходячи з дому, не забудьте шолом. На проспекті Поля у Дніпрі жінка дивом не загинула через скляний ізолятор високовольтної опори. Під час негоди скло посипалося їй прямісінько на голову. 2 тонни харчів нужденним. Небайдужі підтримали підопічних новомосковського будинку милосердя. Акцію добра ініціював німець, який вже кілька років мешкає в Україні. Полуничка в підручнику. У посібнику з української мови за 10 клас школярі знайшли посилання на порносайт. Автор підручника, мовознавець Олександр Авраменко, звернувся до кіберполіції. І про це та інше більш детально. 13 років тому взяли кредит під заставу житла, а сьогодні залишилися без квартири. Родину дніпрянина Олександра Шелудька виселяють із домівки нібито нові власники помешкання. Вони прийшли, спиляли замок на дверях, встановили свій і чекають, доки господарі виселяться. У цій історії розбиралася наша Галина Ізмайлова. Якби ви прийшли з рішенням суду, це були б гражданськоправові. А ви сюди зібрали людей силовим методом, зайшли в квартиру. Не треба звідти розказувати, як я маю вести. Власник має повне право заходити, користуватися, вчинити будь-які дії в відношенні даної квартири. Розумієте мене чи ні? Я сьогодні представник власника. Свою трикімнатну квартиру у будинку 81 на проспекті Слобожанському Олександр Шелудько заклав у 2007 році, коли брав кредит у банку. Виплатити його не зміг. Відтак його борг передали колекторам, а ті – фінансовій компанії. Її представник нині показує договір куплі-продажу на його оселю. Запевняє, це через те, що Шелудько не повернув 62 тисячі доларів, які йому позичив банк. Вона була в заставі, окей, колектор. Правильно, сначала в Укрсиб, а потом в Укрсиб пила компания Кей-Коллект. После этого всего, когда Кей-Коллект вступил в право собственности, правильно, он его продал нам. Я собственник, я буду не пользоваться, распоряжаться, это мое имущество, непосредственно компании. Однак Олександр Шелудько, який живе разом із дружиною та дорослим сином, виселятися звідси не збирається. Обурюється, що представники фірми «Силоміць» замінили замок у його домівці і вимагають забратися з помешкання без постанови суду. Є рішення суду, я його або обжалую в суді, або приймаю як за чисту монету і вказаний термін звільняю квартиру. Ще треба з'ясувати, яким чином, чи на законній підставі взагалі вони передали права власності. Це рейдерський захват, самий звичайний. Наразі я заблокований в квартирі після того, як замінили замок. Я не можу вийти з квартири і якихось рухів робити. Свою адресу, ну, я чув погрозу про те, що мене просто вишвирнуть зараз з квартири. З квартири можна виселяти тільки за рішенням суду. З виконавчою службою та поліціянтами, говорить адвокат Станіслав Ліфлянчик. Втім, каже, здебільшого цим нехтують, адже силою це робиться швидше. Тож радить родині Шелудьків звертатися до суду. І те, що вони докажуть свою правоту, ну, достатньо, в принципі, перспективно. Потому что перерегистрация вот этих вот квартир по долларовым кредитам, она незаконна. Есть такое понятие, как мораторий на удовлетворение вот этих вот долговых обязательств. Все долларовые должники и их квартиры там до определенного размера находятся под мораторием. На них нельзя обращать ипотечное взыскание. И эти действия были сделаны, скорее всего, с наибольшей вероятностью, я не видел документов, но исходя просто из практики, незаконно. Проте судова тягнина може затягнутися на роки, говорить Ліфлянчик. А за цей час квартиру можуть не раз перепродати. Відтак радить і тим, хто купує житло, ретельно перевіряти документ, аби потім не довелося повертати його найпершим власникам. Адже таких історій у Дніпрі, каже адвокат, сотні. Галина Ізмайлова, Роман Вашинов, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».
За несплату боргів гроші списуватимуть з картки. В Україні з квітня оновили порядок стягнення заборгованостей з фізичних осіб. Тепер у тих, хто ухиляється від сплати обіцяного, будуть списувати гроші з картки та навіть можуть накласти арешт на рахунок. Схему запровадили ще у 2019 році, але це стосувалося лише неплатників аліментів. Тепер списання стосуватиметься більшості видів заборгованостей. Нацбанк зобов'язав фінустанови надавати органам виконавчої служби інформацію про наявність грошей на рахунках боржників. Арешт можуть накласти на рахунки, куди надходять зарплата, стипендія, пенсія та соцдопомога. Щоправда, зроблять темно не всьому рахунку, а тільки тій сумі, яку завинив дебітор. Якщо ж коштів для виплати недостатньо, решту можуть стягнути за рахунок іншого майна власника. Стосовно прав і обов'язків, то нічого не змінилося. Закон як раніше вимагав погашення боргів, так і тепер його вимагає. Тобто про саме судове рішення, як правило, знають обидва учасники процесу. І це не тільки пришвидшує процес взаємодії, покращує, але це є певна користь і для боржників. Тому що якщо раніше судовий виконавець, не знаючи про стан рахунку, міг накласти арешт на весь рахунок, то тепер, знаючи про точну суму, яка на рахунку, арешт накладається тільки на саму суму боргу. А всіма іншими коштами людина може користуватися. Із травня їх виплачуватимуть грошима. В Україні завершується процес монетизації житлових субсидій. Тепер кошти приходитимуть людям на банківську картку або їх приноситимуть листоноші. Для цього мешканцям Дніпропетровщини треба переоформити документи, подати нові заяву та декларацію про доходи. Зробити це можна до 1 жовтня 2021-го. Папери можна відправити поштою, принести особисто до органу соцзахисту, звернутися до ЦНАПу або ж оформити все онлайн через електронний сервіс на сайті Мінсоцполітики. За оновленими правилами, субсидію не призначають власникам більш ніж однієї автівки. Якщо їй менше 15 років, людям, в яких більш ніж одна квартира чи будинок, або на депозиті понад 56 тисяч гривень. Не зможуть отримати держдопомогу і ті українці, які протягом року зробили покупку на суму понад 50 тисяч гривень. Виключення – оплата медичних та освітніх послуг. Субсидія при подачі заяви та декларації в травні, червні, в липні, в серпні та вересні призначається з травня до завершення опалювального сезону 2021-2022 років та розраховується окремо на неопалювальний період та опалювальний період. Таким чином, всі громадяни, які подадуть документи з травня по вересень включно, на початку опалювального сезону жодних документів подавати не треба. В той же час сьогодні на засіданні Кабміну урядовці внесли чергові зміни у правила отримання субсидій. Зокрема, знову планують збільшити список тих, хто може розраховувати на субсидію та змінити розмір депозиту, який не стане перешкодою для призначення державної допомоги на оплату комунальних послуг. Правда, невідомо, коли корективи набудуть чинності. Якщо ви власник 3-4 квартир в Києві, то субсидія вам призначена не буде. При цьому, якщо у вас є квартира в місті і будинок в селі, то це не завадить вам отримати допомогу. Також претендувати на субсидію можна, маючи на депозиті до 100 тисяч гривень. Виходячи з дому, не забудьте шолом. На проспекті Поля у Дніпрі жінка дивом не загинула через скляний ізолятор високовольтної опори. Його уламки зненацька посипалися на голову перехожі та її собаці під час прогулянки. Перехожі прожогом кинулися надавати допомогу потерпілій. З травмами голови пенсіонерку передали медикам. Подробиці інциденту з'ясовували наші журналісти. Того вечора, 17 травня, згадує дніпрянка Антоніна Сторожук, нічого не віщувало біди. Як завжди, вийшли з чотирилапим улюбленцем на прогулянку проспектом Поля, аж тут, проходячи повз високовольтну опору, почула дивний звук. Якийсь тріск, як будто провода шумять. І потім посипалося стекло на голову. Я одразу так... кров почала біжати сильно. На щастя, каже, потерпіла, миттю зорієнтувалися перехожі та викликали швидку. З переляку навіть не зрозуміла, що сталося. І переживала не лише за себе, а за полкана. Песику теж прилетіло від скляного стабілізатора високовольтної опори. Він потім підбіжав до мене і такий весь
хвостик поджал, весь сидит, смотрит, а я вижу, що у нього теж кров йде. Вона вже заживає. 68-річну жінку доправили до 16-ї лікарні. Медики не приховують. Антоніні Вікторівні пощастило, адже якби опинилася прямісінько під електроопорою, все б закінчилося куди гірше. Була оглянута невропатологом, зроблена серія рентгенограм і зроблена первинна хірургічна обробка рани з накладанням швів і відпущено на амбулаторне лікування. Ще з тиждень жінці доведеться ходити на перев'язки. Проте, хто відповідатиме за те, що дивом не покалічилася у компанії ДТЕК, пояснюють. Така ситуація могла статися через погану погоду, однак що саме стало причиною інциденту, мають з'ясувати за допомогою додаткової експертизи. Спрогнозувати руйнування ізолятора до його очевидних ознак з дефектами неможливо, то компанія не може нести відповідальність за наслідки його руйнування, власне, після негоди, яка була того дня. Але разом з тим, компанія ДТЕК Дніпровські електромережі висловлює щире співчуття постраждалі і обов'язково надасть необхідну підтримку у лікуванні. Сказали, що був профілактичний осмотр в марті, все було добре. Перезвонили, сказали, що так як, навіть це не к ним відноситься, але вони готові допомогти нам в ліченні. Постраждала пенсіонерка говорить, гуляти знайомими місцями з полканом буде, однак з більшою обачністю. А собака, про всяк випадок, проходячи повз знайому опору, автоматично присідає. Енергетики ж рекомендують взагалі під час негоди перестрахуватися і краще залишитися вдома. Альона Вєтрова, В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець та Роман Івашинов. Open News, телеканал «Відкритий». Більше не пильнуватимуть. За два тижні Нацполіція припинить охороняти відділення номер 15 обласної лікарні з надання психіатричної допомоги. Відповідний лист отримало керівництво медзакладу. Там кажуть, у цьому блоці піддослідні, які потребують стово психіатричної експертизи. Термін її проведення для кожного різниця. Тож завершити всі процедури до 1 червня фахівці не встигнуть. Якщо охорону знімуть, повернуть усіх пацієнтів до СІЗО. Чому поліція раптово перериває варту та яка ситуація в інших регіонах, з'ясовували журналісти «Відкритого». Відділення номер 15 на Ігрені. Тут за колючим дротом та під пильним оком відеокамер і караульних проходять судово-психіатричну експертизу підозрювані, які скоїли тяжкі злочини. Часто зробити висновки в амбулаторних умовах експерти не можуть, тож залишають піддослідних у стаціонарі. Останні 15 років його вартує Нацполіція. Але днями обласна психіатрична лікарня дізналася, з 1 червня поліціянти більше в них не чатуватимуть. Ми от отримали письмо, подписанное Владимиром Баганисом, что в рамках того, что мы являемся коммунальным предприятием, мы должны заключить договор с национальной полицией и оплачивать услуги национальной полиции по охране этого отделения. Однак 15-те відділення – це державний підрозділ. Його фінансують коштом державної субвенції. Це гроші на зарплату експертів, податки, ліки, продукти та канцтовари. Рядка «охорона» немає. У постанові Кабміну 2017 року це компетенція Нацполіції. Зараз у відділенні 10 пацієнтів. Експерти кажуть, за два тижні не встигнуть завершити всі дослідження. Вони ж поступають в різне час, тому кожному різний срок. Кому дві тижні, кому три тижні, кому неділю. Ми не встигаємо провести експертизи в срок, который бы помог нам поставить все точки над «и» и завершить экспертизу. Наразі в Україні 5 стаціонарних відділень судово-психіатричних експертиз. Крім Дніпра, працюють у Львові, Вінниці, Хмельницькому та Києві. Ми телефоном сконтактували з двома з них. Керівники закладів кажуть, проблем з охороною не мають і таких листів, як колеги у Дніпрі, не отримували. Я не знаю, що буде завтра, післязавтра, через тиждень, але на даному етапі ніяких проблем з охороною немає. З 98-го року міське управління національної поліції, раніше міліції, здійснювало охорону нашого центру. Лист про те, що потрібно оплачувати дану послугу охорони, ми не отримували. Керівник Дніпропетровської психіатричної лікарні направив листи до Нацполіції та Служби судової охорони. Остання нам у коментарі відмовила, натомість надала відповідь медзакладу. Служба судової охорони – це орган, який створений для підтримання громадян, громадського порядку у суді, охорони приміщень суду, суддів та членів їхніх родин, а також забезпечення безпеки учасників процесу.
Тож правові підстави для взяття під варту приміщень судових експертиз Мін'юсту та МОЗ відсутні. Нацполіція, куди відкритий направив запит на коментар, пообіцяла відповідь за 5 днів. У лікарні ж попереджають, якщо питання з охороною 15-го відділення не вирішиться найближчим часом, вони змушені будуть повернути піддослідних до СІЗО і стаціонарні судово-психіатричні експертизи не проводитимуть. Альона Вєтрова, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Полуничка в підручнику. У посібнику з української мови за 10 клас школярі знайшли посилання на порносайт. Його розмістили під одним із завдань для учнів – розділі «Детекст» про шкільну форму. Втім, перейшовши за посиланням, підлітки могли вивчити зовсім інше. Домене ім'я, вказане в книжці, до 2019 року належало виданню про місто Новомиргород. Порноконтент на ресурсі почали публікувати у другій половині 2020-го, тобто після друку видання. Видавництво, яке друкувало підручник, уже звернулося до кіберполіції з проханням заблокувати порносайт. За словами автора посібника, лінгвіста Олександра Авраменка, звернення мають розглянути впродовж 10 днів. 104-літні табори на базі дніпровських шкіл вже за 2 тижні почнуть приймати дітлахів. Відпочинок організовуватимуть відповідно до карантинних вимог. У кожному із загонів має бути не більше 15 вихованців, а у приміщеннях на одну дитину має припадати не менше 5 квадратних метрів. Також всім 3 рази на день вимірюватимуть температуру. Та доповнюють в обласному управлінні Держпродспоживслужби, табори відкриють лише в тому випадку, якщо Дніпропетровщина і надалі перебуватиме в жовтій карантинній зоні. Перша оздоровча зміна буде тривати, планується з 1.06 по 18.06 протягом 2 тижнів. Друга оздоровча зміна планується з 22.06 по 12.07. І таким чином по місту Дніпру в пришкільних таборах відпочинку планується оздоровити 7733 дитини. 1887 мешканців Дніпропетровщини одужали від коронавірусу минулої доби. Такі дані повідомляє Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації. Нових же інфікованих зареєстрували ще 457. З них найбільше у Кривому Розі – 156, у Дніпрі – 133. В Україні на COVID-19 занедужали 5138 українців. Крім Дніпропетровщини, у списку антилідерів – Харківська, Донецька, Київська області та столиця. Тим часом від ковіду вакцинували вже майже 80 тисяч жителів області. Завершили щеплювати першою дозою працівників та підопічних інтернатів для людей похилого віку, ДСНСників, медиків, соцпрацівників і військових, які беруть участь в операції Об'єднаних сил, а також людей віком 65+. Наразі їх почали імунізувати другою дозою. У черзі на вакцинацію понад 40 тисяч жителів Дніпропетровщини. Вже за кілька днів препаратом Комірнаті від Pfizer розпочнуть щепити ще й освітян. Вже здійснили освітяни перелік, перепис бажаючих на щеплення, доведено до нас цифри. Ми зараз за п'ятницю, суботу та неділю забезпечимо чітке планування за територіями і бригадами навчені для роботи на Pfizer. Очікуємо отримання вакцини і одразу почнемо щеплення вчителів. Орієнтовно, за попередніми розрахунками, це більше 16 тисяч осіб. У Кам'янській лікарні швидкої допомоги відкрили кардіологічне відділення після капітального ремонту. Реконструкція тривала 2 місяці. У закладі відремонтували приміщення, замінили вікна та двері, придбали нові меблі. Бачили осучаснене відділення і журналісти відкритого. 62-річний мешканець Кам'янського Олександр Бондаренко щороку проходить курс лікування в кардіологічному відділенні. Має хронічну хворобу – серцеву аритмію. Кажусь вже не перший раз, і по сравненню з тим, що було тут, ну, намного краще, все нове, окна, двері, там, сантехніка, освітлення. Ну, це, мабуть, з Совєтського Союзу ще не було такого ремонту. Нові кровати, нові матраси. Простині, ну, ідеально. Поки тривала реконструкція, пацієнти лікувалися в інших відділеннях. Тільки-но роботи закінчилися, їх перевели до новеньких палат. Оновлена кардіологія розрахована на 60 ліжок. Якщо порівняти ту палату, де лежали, от і сьогодні нас перевели сюди, це небо і земля.
Это очень красиво, приятно. И то, что они обещали, еще и холодильник поставят, там жалюзи, это будет вообще хорошо. Кардіологічне відділення Кам'янської лікарні швидкої допомоги працює з 1970 року. З тих пір його жодного разу не ремонтували. Тепер же оновили всі палати, маніпуляційні, душові та санвузли. Замінили вікна, двері та придбали нові меблі. Роботи профінансували з міського бюджету. Згодом, каже генеральний директор лікарні, відремонтують відділення травматології та ортопедії. Також планується в цьому році вже почати повне переоснащення, тобто повний ремонт лікарні швидкої допомоги. Будуть відремонтовані поступово всі поверхи, крівля і територія. Є домовленості про придбання найсучаснішого діагностичного лікувального обладнання для лікарні на достатньо серйозну суму грошей. Найближчим часом капітально відремонтують ще 11 відділень у лікарнях Кам'янського. Ближайші 2-3 роки ми хочемо привести повністю всі відділення наших лікарень в порядок. Крім того, ми робимо ще повністю ремонт теплової санації і ремонт залишихся відділень 8 і в 9 лікарні з утепленням здання, з благоустройством територій. Ремонти у 8 та 9 лікарнях Кам'янського планують провести коштом Європейського інвестиційного банку. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, ОПНюз, телеканал «Відкритий». Дві тонни харчів нужденним. Саме так найбайдужі підтримали підопічних новомосковського будинку милосердя. Організатор доброчинної акції – німецький благодійник Йорг Дрешер. Він об'їздив майже всю Україну, аби допомогти людям, які потрапили у складні життєві обставини. Більше про акцію добра у наступному сюжеті. Сахар, сіль, рис, гречка. І макарони. А ще олія, консерви, чай та печиво. Такий продуктовий набір небайдужі підготували для нужденних. Ініціював акцію німець Йорг Дрешер, який вже кілька років мешкає в Україні. А допомогла йому благодійна організація з Німеччини. Звичайно, допомагають кожен рік. Це четвертий рік, але в цьому році вони сказали, що ковід, ми не можемо їсти сюди. Звичайно, вони допомагають самі. Грузит из Германии пакетов, но в этом раз они сказали, мы даем деньги и что мы купим здесь. 200 пакетів з продуктами на майже 20 тисяч гривень передали новомосковському будинку милосердя. Там мешкають понад сотня людей. Наверху у нас до матері і ребенка, там мамочки з дітьми, які попали в трудну життєву ситуацію, або пострадали від насилля, вони знаходяться поки у нас. Також тут дом милосердя, їм негде взагалі жити. У кого-то згорів дом, у кого-то нам больниця передала. У кого-то родственнички, там, внуки, діти оставили без квартири. І благодаря от таким от волонтерам сьогодні ми существуємо. Анастасія живе в будинку милосердя з двома дітьми вже 4 місяці. Каже, допомога ніколи не буває зайвою. Спасибо людям, які нам допомагають. Там дійсно потрібна допомога. І взагалі, це просто, ну, велике спасибо. От, якби, я більше наркозависима, і якщо б не от такий центр, то, мабуть, була без дітей, і взагалі мене б, може бути, і не було. Така акція не остання, запевняють організатори. Йорг вже об'їздив всю Україну, вже був в, щоб не збрехати, в Херсоні, він був на Сході, на Донеччині, на Луганщину, от він зараз їде. Він був в Чернівцях, в Хотині, тобто майже по всю Україну він охоплює, звертається до консульства німецького, звертається до своїх німецьких партнерів і друзів, які надають йому кошти на це. За словами благодійників, така соціальна акція для нужденних – підтримка і турбота, а для милосердників – духовне збагачення. Дар'я Пшениша, Василь Самовар, Олександр Вернигоров, ОПНюз, телеканал «Відкритий». Україна у фіналі Євробачення 2021. У Нідерландах завершився перший півфінал міжнародного пісенного конкурсу, у якому виступили 16 учасників. Серед них і український електрофолк-гурт «Гоуей» з піснею «Шум». До речі, вперше на цьому конкурсі прозвучала композиція повністю українською. У фінал вийшли 10 учасників, у ньому опинилися й українці, завдяки голосуванню глядачів і високим оцінкам журі. Підсумковий етап конкурсу пройде 22 травня.
Дніпровські борці-вільники повернулися додому із медалями. Чемпіоном України серед кадетів став вихованець Дніпровської школи вільної боротьби Олександр Мамриш. На турніри у Хмельницькому 17-річний спортсмен переміг 6 своїх суперників у ваговій категорії до 80 кілограмів. Також бронзові медалі отримали Данило Фатєєв на чемпіонаті України серед юніорів і Дар'я Шароварнікова на юнацькому чемпіонаті України. Про тернистий шлях спортсменів до нагород розкаже наш В'ячеслав Куліш. Відкритий погляд, чарівна посмішка та спортивне тіло. Це юний Геракл, 17-річний майстер спорту з вільної боротьби Олександр Мамриш. На цих кадрах півфінальна зустріч кадетського чемпіонату України у ваговій категорії до 80 кілограмів. Дніпровський борець, поступаючись в рахунку під час поєдинку, тільки на останніх секундах переклонив терези на свою користь. Перемога у фіналі була вже справою техніки, згадує чемпіон. Фінал пройшов достатньо тяжеловато. Після, виходить, в перший день я боровся 5 зустріч, а на другий день був фінал, одна зустріча. І на другий день була кріпатура сильна, все тіло боліло. Нічого, настроївся, розм'явся, вийшов, чисто технічно виграв. А так ефектно вміє кидати свою суперницю 14-річна Дар'я Шароварнікова. На дебютному для неї всеукраїнському юнацькому турнірі дніпрянка завоювала бронзову нагороду. Я боролась з дівчинкою за 3 місце Запорізької області. Виграла за счет прийому скручування за голову і руку. Потім положила її на лопатки. А ось для Данили Фатєва це вже 3 поспіль бронза на чемпіонатах України. Цього разу він виборов 3 місце серед юніорів у вазі до 86 кілограмів. Тепер, каже, мріє про медаль найвищого гатунку. В цілому можна сказати, що виступив такий неплохо. Ну, треба ще більше працювати, звісно, трудитися. Я думаю, все вийде в наступному році. Ну, зараз поставився ціль виграти чемпіонат України. Зараз готуємося до нього. Ну, так, за далі буде видно. Наразі борці тренуються вдома до 7-го поту. Біг, розминка, спаринги та силова підготовка. І так зранку до вечора. Керує тренувальним процесом наставник Юрій Гаюн. Юношеський спорт і взрослий спорт, звісно, відрізняється. І підвести спортсмена к взрослому спорту треба как бы, правильно, грамотно. І сподіваюся, що ми на правильному путі. Усі призери навчаються в обласному вищому училищі фізичної культури. Данило та Дар'я наразі готуються до чергових національних змагань. А от Олександр Мамриш захищатиме свій титул чемпіона Європи, тільки вже серед кадетів. Ці європейські змагання пройдуть 12 червня у Болгарії. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, OpenNews, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Не забувайте парасольку вдома, адже погода цього тижня мінлива. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Будьте здорові, бережіть себе та залишайтеся з відкритим.